Від заходу до сходу, від півночі до півдня, у повітряному просторі та навіть у морі, у боротьбі з контрабандою та на захисті державних кордонів, скрізь на варті спокою та оборони шатують українські прикордонні служби. Сьогодні 30 квітня, а саме вони відзначають своє професійне свято. Саме цього дня, в 1918 році, під час російсько-української війни, армія УНР перетнула кордон України та встановила на ньому державні символи. На честь свята прикордонники отримали ексклюзивний подарунок. Відтак, від сьогодні Державна прикордонна служба України запустила в ефір своє офіційне онлайн-радіо «Радіо Кордон». Про це повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян, додавши, що в ефірі радіо з'явилося поки що в тестовому режимі. Утім, головне, що воно українське, прикордонне та справжнє.